привіт! Вітаємо усіх телеглядачів телеканалу «Вітер» і «Побудка шоу»! Я в своїх діях одразу показав, про що ми сьогодні будемо говорити. Станцював гопак, аж задихався. Ну, я його станцював. І постріляв вверх уявними пістолетиками. Не дивно, але вони стріляють. Хоч в нашій студії сьогодні і дуже холодно. Ми думали, що буде баб'є літо, плюс 35. Костюм, тепла кофта, плідік, кавуся тепла. Подштаніки, в'язані носочки. Пара. Ми знаходимося у Мір 2.0. Крутий, креативний простір. Наші друзі, наші партнери. Щиро дякуємо вам. Ми усіх запрошуємо. Слідкуйте за їх новинами і приходьте на їх класні заходи і корисні. І сьогодні зі мною в студії працює... Катюха Лунгу. Давай, скажи. Катя Лунгу. Яка вона класна, крута, красива. Тобі... І головний бородач цього міста Юрочка Тушевський. Муа! Викинув далі, десь там в стіну врізалась. Так. Головні свята цього тижня. Минулого тижня головні свята – це дійсно 14 жовтня. Потрійне свято, з чим я тебе вітаю. Позавчора було. З Днем козацтва я тебе не вітаю. А я тебе вітаю. З Днем захисниць вітчизни, України. І покрови. І покрови. А я тебе... Перехрестив. А я тебе вітаю, Юрочка, з Днем захисника України. Щиро дякую. І з Днем українського козацтва. Я тут для тебе дещо підготувала. Ну, поки ти готуєш, я скажу. І вас всіх, чоловіки і жінки, які захищають нашу вітчизну, нашу країну, щиро вітаємо з святом День козацтва, День захисників та захисниць України. Так. Минулий тиждень нам приніс не тільки ці свята, а й одразу 4 дні вихідних. Вся нація відпочиває просто, тусується. 4 дні. Просто для Юри це найголовніше. Він 2 дні про це мені говорить. О, 4 дня вихідних. Так, давай поговоримо про встановлення свята. Воно нещодавно відбулося. Ну, в 14-му році був прийнятий закон і вступив в дію День захисників України. Тобто це молоде свято. Давай, як ти кажеш, і захисниць. І захисниць. А захисниць воно стало в 21-му році. Взагалі, ось буквально вчора прийняли. Це молоде свято і дуже цікава твоя точка зору. Дивись, я як людина, яка виросла в 90-х роках, і для нас 23 лютого, коли святкували це свято, я не знаю, чому всім хлопчикам дарили оце все, але ми з таким нетерпінням чекали цього свята. В школу приходиш, чекаєш, що дівчата вітають, там, ой, там, який ти там захисник, каратиш отакий, але я тебе вітаю. Як ти вважаєш, зараз, на даний момент, нація вже перестроїлася на 14 жовтня, чи ще по старинці будуть святкувати 23 лютого? У мене 23 лютого у моєї бабусі день народження. І коли ми збираємося з цієї родини, вона все одно починає згадувати про це свято. Ну, знаєш, ти перестроїлась? Я да. Окей, тоді з цього випливає слідуче питання. Як у мене інтерв'ю сьогодні буде? Подарунок? Ти ж перестроїлась? Чому ти мене не привітала 14-го? Юрочка. Ти мені щось підготувала? Вірш, пісню, танець? Хоч щось зробив, бо у мене свято, я козак. Я тобі зараз розкажу цю історію, але, будь ласка, тільки не ображайся. Я на тижні їздила на зйомки до хлібзаводу Караваєво. Угу. Я казала, давайте, будь ласка, зробимо моєму співведучому, моїми ручками, зробимо булочку смачну. Я її зробила. Тобто ти вирішила ризикнути моїм здоров'ям, так? Ну, поряд зі мною була формувальниця, вона мені допомагала. І я зробила, принесла додому, і вони такі були смачні, пахнючі, я їх з'їла. Юр, вибач, але зараз ти можеш подивитися... Просто подивись, як це було круто, давайте всі разом подивимося. Друзі,
друзів, усім доброго ранку. Ми знаходимося на хлібзаводі «Караваєво». Поруч зі мною технолог формування Неля Михайлівна. І для вас сьогодні ми покажемо, як робити пиріжки бабусині з вишнею, бабусині з яблуком. З чого починаємо? Ось у нас поформоване тістечко, вже замішано дуже таке пухкеньке тістечко для пиріжків з вишнями. Пиріжки бабусині з вишнями. Беремо скалочки і розкатуємо тісто. Дивіться, як воно гарно розкатується. Так, да, до речі, дуже таке м'якеньке. І мені подобається, пухнасте, що воно одразу свою форму. Так, набираємо форму. Так. Начинки у нас вишня заморожена, яблука свіжі. З добавкою тільки цукру. Начинки наші всі оце поважені. Натуральні, без ГМО. Так. Далі. З цієї сторони ще раз загортаємо. Ти ж ви замість мене і зробили. Оце одразу бачить технолог, що почала. Бушка чуть-чуть заліплюємо, чуть-чуть розрівнюємо красиво. Ми робимо два нарізи. Два нарізи, ага. Так. Так. А навіщо це робити? Це буде якась... Щоб ми придали дуже красиву форму, щоб наші яблука було видно у нашій булочці красиво. Так, є. Зараз ми закручуємо. Ви гляньте, як я закручую, і тоді закрутите ви. Ну, для першого разу. Ну, видно, так? Коли працює професіонал і новенька людина. Ну, зрозуміло. А не будуть, коли будуть вони прижарюватись, не буде випадати яблуко? Ні, не буде вони випадати, вони будуть зажарені, пишні, смачні дуже. Отже, ми повертаємося до студії. Доброго ранку всім, хто до нас приєднався. Щойно ми подивилися рубрику, в якій Катя приготувала для мене смачні пироги. Мені особливо сподобалося з вишнями. Такі смачнючі просто. Я б з'їв би ще. З яблуком. Да? Ти якраз з яблуками першими з'їла, я так розумію. І мій чоловік. Да. Окей, добре. І мій чоловік. Та, сьогодні ми говоримо... Я одразу тему закриваю, бо ми говоримо. Забули, да. За День козацтва, покров. День козацтва в нашій країні святкується з 99-го року. Угу. Дякуючи Леоніду Кучмі. Дякуємо. Але знаєш, я думаю, тенденція йде до того, що був День захисників України, потім став захисників і захисниць. Я чекаю, коли наступний президент такий, що б мені зробити? Перейменую День козаків і козачок. Хай буде так. Народ наш, наше суспільство сприймає це свято, як то кажуть, ну, з відкритими обіймами. Та так, класно воно його сприймає. Вони чекають оці всі ігри, що там у школах проходять, просто для містян проходять. Да. Як святкують в Україні День козацтва? Переодягаються в козаків, одягають шаровари, сідають на коні, беруть шаблюки. Їдуть, відбивають цю лівобережну Україну у Речі Посполитої, повертають автентичні землі. Так ти думаєш святкують? А ти так святкуєш, бо я по-іншому так, святкую. Я кожен день так святкую. А так що мені зробити? Поїду я, попливу я по Дніпру, на Константинополь нападу разом з хлопцями. Ні, але все-таки традиції є традиції, це дуже прикольно, що їх... З самого початку, з дитячих садків і до... Да, вводять. От, до речі, класно, що Покрова і День козацтва між собою пов'язано, да? І можна два свята одразу відсвяткувати. І я дуже знайшла класний матеріал, що, звичайно, що Покрову раніше усі дівчата дуже полюбляли. Знаєш, чого? Чого? Тому що... Покрову вони... саму чи саме свято? Саме свято Покрови Пресвятої Богородиці, тому що говорили, що цей день ідеальний для весіль. І говорили, що Покрова саме у цей день дає молодятам миру, здоров'я, щастя, добробут, злагоду. І дівчата уночі на Покрову підходили до ікон і починали співати пісні, пов'язані з тим, щоб знайти свого судженого.
Ну класно, ну скажи. Ну так, да, класно, да. Поспівала перед іконами і на наступний день весілля. А поки ми говоримо з Юрою про свята, пропонуємо подивитися нам постійну нашу рубрику від банного комплексу «Дача». Доброго ранку, друзі! Сьогодні з вами корисні поради від банного комплексу «Дача». І поговоримо з вами сьогодні не тільки про здоров'я, але й про красу нашої з вами шкіри. Як правильно доглядати за шкірою у лазні? Як ми вже знаємо з вами, парилка – це джерело здоров'я для нашого організму. І якщо подивитися глибше, то, кажучи простими словами, шкірний покрив після хорошого розпарювання, як губка і через відкриті пори, шкіра насичується корисними мікроорганізмами. Використовувати скраби в лазні корисно. Але давайте не будемо забувати, що скраби теж повинні бути правильні і приносити користь організму. Наприклад, каву категорично не рекомендується використовувати. Кава зневоднює організм і шкірний покрив втрачає свою еластичність. А ось сілі мед – це корисно для нашої шкіри і навіть необхідна процедура для нашого з вами тіла. Чому? Всі ми знаємо, якою кількістю корисних речовин насичений мед. І ось всі ці корисності в парні з легкістю вбираються в шкіру через відкриті пори. А сіль насамперед знезаражує, скрабує і допомагає організму вивести зайву воду. Тому ми бажаємо вам здоров'я та краси і чекаємо всіх у гості. М'якої вам пари! Слухай, Юр, от ти на початку програми сказав мені про те, що давай, вітай мене, я справжній козак, все таке. І я так собі подумала перед програмою, що а може мені перевірити нашого Юрочку, який він козак? Готовий? Я тобі підготувала два простих завдання. Перше, за хвилину ти повинен мені сказати компліменти. Не... Я не зрозумів, що це за козацьке весілля почалося тут таке. Не повторюючи, за хвилину повинен сказати мені якомога більше компліментів. Так, Юр, я вмикаю таймер. І готовий? Давай. Один, два, три, почали. Гарна, хороша, добра, відмінна, красива, чарівна, мила, ніжна. Ти... Я. Охайно, як ти сказала, да? Чорноброва, чорноглаза, чорноока, чорновуха. 22 секунди. Губастенька. Отак, може, ти. Пишногруда. Який розмір? Я не буду про це говорити. А, це я про неї. Пишногруда. Довго пальця, голубо пальця, широкоплеча, за прикольна, смішна, крута, але конкурси в тебе старі. Так, все, стоп. Винахідлива, винахідлива. Все, все, все. Був 21 комплімент. Юрочка, ти молодець. Красавчик. Дякую. А це було перше тільки завдання, а ще друге? Зараз присідай і говори мені компліменти. За 10 хвилин. Ну, майже, майже. А ти що більше любиш робити? Віджиматися чи просідати? Сидіти. Я люблю сидіти. Юречка, тепер у тебе є хвилина, щоб віджатися. Запускаєш? Ну так давай вставай. Запускай, запускай. Ні, ну так, Юра, ну серйозно. Ну запускай. Давай, я... Один, два, три. В цю сторону краще, в ту сторону. Ну давай. 6 секунд. Власне, коли в тебе живіт великий, лежиш на заводі, а всі думають, що... 17 секунд. Ого, три. Ну, хоч і 10 робиш правий. 30 секунд.
Та нормально все. А я казала 30 секунд. А ти бачила, я навіть на кулачках. Слухай, ну ти у мене такий сильний співведучий, я тобі скажу. Я прям запишалася, от чесно. Машина. Я тобі просто аплодую стоячи. Дякую, дякую. Ну я скажу так, що компліменти тобі говорити було важче, ніж віджиматися. А я знаю одного чоловіка, який любить віджиматися і говорити дуже багато компліментів. Тому зараз зустрічаємо Юру Козачинського. Юрочка, давай, йди до нас. Привіт, привіт, Юрочка. Вітання, проходь, будь ласка. Привіт, привіт, Катічка. Одразу тебе вітаю зі святом, яке було 14-го числа. У нас для тебе подарунок. Ой, це так актуально. Щоб ти не змерз. Кривайся. Слухай, щось ти... Може, вогнище розпалимо. Кривайся, козаче. Щось ти трошки схуд, наче. Я просто спортом займаюся. Ти слідкуєш за фігурою, так, Юра? Це на що на тебе щось спорт посилю? Жарти про мою вагу, щось всі, всі. А, я думала, це про мене, а ну все нормально. Так, ну, по-перше, вітаємо тебе. Дякую, дякую. Я вже захисником і захисницею вітчизни. Особливо захисниць. По твоїй зачці з Днем Козацтва. Я готувався до ефіру, так. Ти ж хрещений? Так. Ще й з Днем Покрови тебе, бачиш? Всі три свята. Просто розумієш, у Юри є така фішка, наливай, що навіть якщо свят нема, він все одно всіх вітає. Да, так, і приймаю привітання. Одразу три свята, і всі просто під Юрчика. І тут я зрозуміла, що ж таке, що ж я на подарунок тобі не приготувала. Я той, кого ви шукали все своє життя. Да, Юр. Слухай, скажи мені, будь ласка, от ти повернувся після зони АТО. Що ти відчував? От які в тебе з цього приводу думки, як ти зараз приймаєш це свято? Ну, тоді, те, що я відчував тоді, я не буду розказувати, це інша тема, іншої передачі. Що я тоді відчував? Тільки, як я відчуваю зараз це свято, да? Ну, мені свято було давно, ми святкували, оскільки я був в свій час в організації «Пласт», ми дуже активно завжди свято Покрови Пресвятої Богородиці святкували, там проводили різні змагання, там, для хлопців. Ну, ви святкували День Козацтва. Да, День Козацтва. Потім, коли це стало свято, воно вже стало, здається, з 17-го року, да, якщо я не помиляюся. Да. Вже пройшов деякий час, коли я вернувся. І воно реально таким, знаєш, стало таким необхідним і важливим святом для всіх, хто сьогодні захищає. Ну, я беру сьогодні, да, з початком війни період, хто сьогодні захищає Україну від російської агресії. Тому це важливо, тому що, розумієте, проходить час, да, тобто вже щось там забувається, але не забуваються, скажімо, загиблі товариші, не забуваються там обстріли, не забуваються там важкі емоції, які переживалися тоді. І це свято дає можливість, по-перше, вшанувати тих, хто сьогодні захищає, вшанувати тих, хто, на жаль, вже не може захищати. Ну і, скажімо, згадати те, що було, підняти всередині своєї душі, скажімо, і хороші, і погані моменти, які відбувалися. От ти знаєш, от багато моїх друзів, чоловіків, вони говорять, що ну нарешті перейменували це свято від Дня захисників вітчизни на День захисників України. І вони говорять, що нарешті нам не будуть дарувати ці шкарпетки або не будуть дарувати парфуми, сертифікати до магазину. Ти погоджуєшся з цією думкою? А ну, що ж дарувати? Що дарувати? Це питання тих, хто дарує, так? Але питання, кому дарувати? Ну, вітали важливо. Раніше усіх чоловіків, да, навіть хто був не пов'язаний з цим святом, Катечка, бо ти чоловік, було, треба тебе привітати. Це було свято 23 лютого. Да? Це був радянський такий звичай вітати хлопчиків і чоловіків. Да? Знову ж таки, читаєте, як кажуть, матчасть. Там написано День захисника України, захисниці, обов'язково. Захисниці. І якраз в цьому тому говорить, це не просто чоловіки, да? Це чоловіки і жінки, да? Ті, які реально доклалися і докладаються до захисту вітчизни на сьогоднішній день. Це як безпосередньо військові, це військові медики, це волонтери, да? Люди, які, ну, включені в цей процес. Тому що з одного боку це добре, з іншого боку це не добре, але нас не все суспільство включене у війну. Да? Одні захищають і живуть 7 років війною, інші навіть не здогадуються, да, що вона існує. Да. Тому це свято саме цих людей і безпосередньо причетних, і треба вітати цих людей. Ну, а вже ви подаруєте чи шкарпетки, чи дезодорант, це вже інше. Ну, якщо питання. Маленький хлопчик, наприклад, от в школі вони там збирають для наших атовців, збирають, там плетуть сітки, вважати їх
захисниками вітчизни? Ну, не весь. Ну, ми зараз переходимо в формат такий, от вони, ну, вони ще не захисники, да? Тобто вони виростуть, стануть захисниками. Да? Ну, але ну, дивись, вони ж не ображаються, що їх з 8 березня не вітають. Вони теж готуються, щось роблять. Ну, скажімо, це ще не їхнє свято. Ну, є ще 6 грудня у нас в країні. Ну, День Збройних Сил України. Да. Це професійне свято. Це навіть але все свято... одно вітають також ну, чоловіків. Вітають, да, всіх ходить. Я, чесно, я, тобто моя два особиста рази на рік думка, ми вітаємо чоловіків. Я не згоден з тим, тому що немає. Я також цим не згодна. А є День Батька ще. День Батька. День Батька. Давай вітати хлопчиків з Днем Батька, бо вони майбутні батьки. Юрчик, а є ще наше спільне з тобою свято. День Юрія. А буде щось для щенок? А ще є зимовий Юрій і весняний. І весняний, і літній, і осінній. Так що двічі нас вітай. У тебе є у нас 4 пари шкарпеток на рік? Я знайду, я хоч і ну там мало грошей маю, але я знайду. Окей, Юр, скажи мені, будь ласка, таке запитання. Ти повернувся із зони АТО. Ти розпочинав свій бізнес. Як ти починав? От знаєш, багато з ким я з військовослужбовців спілкувалася і робила різні проекти. І вони говорять, що після того, як ти повертаєшся, ти не знаєш, як розпочинати жити. Багато хто не може розпочати бізнес, не знає, де йому працювати. Один мій друг, військовослужбовець, він говорить, що, Кать, ти знаєш, я от сидів один раз, і я просто думав про те, що я нічого не вмію, як воювати і бути на передовій. Ну, дивіться, залежить від багатьох факторів, але якщо так скажемо загально, да, досить таки складно перелаштуватися з одного стану в інший стан, зі стану війни до стану мирного часу. А мені в цьому плані пощастило. У мене вийшло так, що коли я, скажімо, в жовтні 2013 року, якраз тільки починався Майдан, я зайнявся тим бізнесом, яким займаюся зараз. І це був стартовий процес. І, скажімо, ми сходу попали в те, що була несприятлива ситуація в країні. Потім з березня місяця я був мобілізований, відповідно, разом з дружиною ми цей бізнес витягували. То коли я повернувся, скажімо, в мене вже було чим займатися. Тобто я прийшов в ту сферу, яку я тільки почав, і це дуже мені допомогло, бо я був включений в процес. Я не пережив того моменту, що я не сидів і не думав, а чим мені зайнятися, як мені робити. Раз і одразу в справу. І оце, ну, це такий дуже гарний момент. А з точки зору, що ти кажеш, люди там не знають, як пристосуватися, ну, слава Богу, ну, може не так багато, як би хотілося, але проводиться дуже багато різних там курсів. Наприклад, при льотній академії постійно проводиться програма, де атошників навчають там, як відкривати свій бізнес, тобто в різних форматах це робити. Скажу, ну, тобто є така певна підтримка. Ну, для багатьох атошників зараз, наприклад, от в нашому КНТУ є, я знаю, навчаються, вони вступають, звичайно, туди, ти знаєш, що там стають у студентами. Навчаються. Да, да, у мене от кілька товаришів, по програмі моїх гонополчан, вони пішли якраз навчатися зараз. Юрчик, нам наша держава подарувала аж 4 святкових вихідні. Як тобі святкується? Що робиш? Спиш, відпочиваєш, гуляєш, зустрічаєшся з друзями? Ну, по-різному, ну, це рік. Сплю, гуляю, відпочиваю. Я і спав, і гуляв, і відпочивав, і це дуже гарна нагода побути сім'єю трошки довше. Так що, ну... Зідзвонюєшся зі своїми звичайно побратимами? Так, да, да, час клас від часу. По-перше, вітаю, я завжди вітаю, принаймні вітаю з Новим роком, з 14 жовтням і з днем народження. Прямо 3 рази в рік я дзвоню. І з Різдвом Христовим. Дуже таке свято прикольне. Так, да, ну добре, ще раз привітаю. І Пасхою. Пасхою. Яєчками можна побитися. Да, побитися. Юрочка, ми тобі дуже вдячні за те, що ти знайшов час до нас завітав. Пишіть, любимо, дзвоніть, цінуємо, приходьте, поважаємо. Муа! Муа! Дякуємо тобі. Юрочка, я чекала цього моменту, щоб обговорити так, зараз, з тобою вибач, будь ласка, цю новину. Я вітер вимкну. Бо сильно дує. Да, сьогодні у нас тут дуже тепло, але атмосферно так красиво. І я нагадую, що ми знаходимось у мір 2.0. У наших друзів. Да. Значить, прочитала у мережі Інстаграм. Блін, вимикав вітер, включив дощ. Та що таке? Продовжуй. На сайті Кропивницький Лайф я прочитала пост про батюшку, священника, який проповідує у TikTok на аудиторію 50 тисяч підписників, да? TikTok підписники. Ну так, підписники. Да. Фоловери. Фоловери. Паства. Ми його з тобою дуже добре знаємо. Іван Верескун? Це Іван Верескун. Він розповідає, як правильно молитися вдома, що можна їсти на цвинтарі у поминальні дні.
Мастурбація – це гріх, а також показує своє життя. Що ти думаєш з цього приводу у сучасному світі? Я сам підписаний на Івана Верескуна. Так от хто дивиться, такий як ти. Так, я дивлюся, мені дуже подобається. Мені подобається, що люди задають йому питання ось такого характеру, такого типу. І він досить чітко відповідає. І знаєш, якось телефон вимкнувся. Мені подобається його прогресивність. Чому? Дивись, дуже багато сект, не християнські, просто секти, вони заманюють людей до себе, знаєш, дзвонять в двері, доброго дня, ви віруєте в Бога, не віруєте, ну, будь ласка, візьміть. Ну, до мене ні разу не ходили. Ще. Ну, це я про 90-ті кажу, в 90-х ти тільки в кінці народилася, от, у батьків запитай. А православна церква, вона якось так, знаєш, ну, сидить десь в таких началах ще середньовічних. І ось тут з'являється Іван Верескун, який молодий хлопець, який прогресивно розповідає про речі, да, про які, ну, церква боїться говорити. Я пам'ятаю, він до нас приходив на РХЧП. Пам'ятаєш, така передача була? Слухай, дуже часто від тебе я чую РХЧП. Ну, ти так молодець, от, він приходив звичайний до нас, і ми йому задавали провокаційні РХЧП питання по типу, чи можна займатися сексом під час посту. Так це ж нормальні запитання, да, до священника. І відповідь була така, що в Біблії не написано, що не можна. Ось. Тому, друзі, я думаю, що вам треба підписатися на Івана Верескуна в TikTok. Якщо нема TikTok-у, скачуйте його, закачуйте, завантажуйте, підписуйтесь і задавайте питання. Дуже цікаві відповіді почуєте. Да. А поки я пропоную подивитися одну цікаву новину від наших колег-журналістів з телеканалу «Вітер» про реконструкцію старої козацької вежі, яку завершують на території Попельнастівської громади. Реконструкцію старої козацької вежі завершують на території Попельнастівської громади, неподалік від в'їзду до села. Споруда має стати першим об'єктом нещодавно створеного туристичного маршруту на Кіровоградщині під назвою «Попельнасте степова перлина». Будують вежу на вершині давнього кургану. Даний курган – це можливо, тому що спеціальних досліджень не проводилося, це давнє скіфське поховання. Адже ми знаємо, що терени наших земель – це Скіфія. Є така версія, що на місцях поховань скіфів відбувалися повторні поховання тих народів, які проживали після скіфів. І от і козаки брали ось ці підвищення, ці кургани, на яких і будували свої козацькі вежі. Автор ідеї – звести вежу – директор культурно-освітнього центру Толока Валерій Жванку. Таким чином захотів зберегти культурну спадщину різних часів і різних народів, що проживали на даній території. Саме в цих місцях ховали видатних людей різних епох. Є так звані впускні поховання, тобто інші народи, які жили через декілька сот або тисяч років після спорудження кургана, так само ховали своїх героїв, царів, видатних особистостей в таких примітних містах. Вважалося, що воно наближає похованого або його душу, ну, в залежності від релігії, яку вони сповідували, до сонця, до Бога. На останніх курганах були споруджені геодезичні знаки в радянські часи, були, безумовно, спостережні пункти під час Другої і Першої світової війни, знаходять залишки. Ініціативу зведення вежі підтримав керівник громади, а у будівництві допоміг місцевий підприємець. З розумінням і повагою до об'єкта ставляться орендарі і одноосібники, які обробляють землі навколо курганів. Чорні копачі по території України руйнують ці кургани. На території Попельнастівської сільської ради вони захищені. Ми сподіваємося, що ми таким чином привернемо увагу до цього об'єкту і влади. І, безумовно, він не був би споруджений, якби не співпраця місцевої адміністрації, керівництва громади і соціально-відповідального бізнесу. Ну, зокрема, одноосібника Віктора Шевченка. Загалом на території Попельнастівської громади знаходиться близько 60 курганів. Всі обліковані, мають відповідну документацію і претендують на звання туристичних об'єктів. Якщо дивитися по карті, ми можемо спостерігати, що кургани розташовані так, що вони знаходяться в полі видимості. Ну, можна бачити з одного кургана інший курган. Якщо відповідно збудувати такі вежі при наближенні ворога, запалювали на даних вежах
вогнище для того, щоб попередити про небезпеку. Для завершення будівництва залишилося укріпити споруду, зробити перекриття на поверхах та на даху козацької вежі. Презентувати новий туристичний об'єкт у Попільнастому планують до Дня українського козацтва. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Отже, друзі, повертаємося до нас в студію. Щойно ми подивилися сюжет про козацьку церкву. І дуже круто і прикольно, що в нашій області є такі церкви, і їх реконструюють, і можна поїхати подивитися. Тому що козаки були глибоко віруючими людьми, вірили в Бога, у них були церкви. Це, знаєш, це історія нашого народу з тобою. Що ти взагалі ще знаєш про побут козаків? Побутку, хотів сказати. Про побут козаків. Ти знаєш, що на Січі взагалі не було жінок, вони там жили самі, у них була повна демократія, але при тому був якийсь такий, знаєш, кодекс честі. Ти ось зараз, коли виходиш з своєї квартири, ти замикаєш квартиру, ставиш на сигналізацію, 8 замків, боїшся, що хтось зайде. У козаків такого не було. Ти міг зайти спокійно у курень до будь-якого козака, поїсти, випити, навіть якщо його дома немає. От. Але саме головне, нічого з куреня не виносити, бо якщо ти виніс, ти вже крадій. Да, я щось таке читала, і потім з цим вором щось робили. Ну, що, щось робили. Ми не будемо говорити, що робили. От. Крім того, наприклад, якщо ти знаходиш річ, ти не знаєш, що це річ, у них посередині площі був такий стовп, де зберігалися такі речі. Якщо протягом 3 днів не з'явиться хазяїн цієї речі, ти можеш забрати цю річ собі, уявляєш? А не так, що прийшов в супермаркет такий, чия кола? Нічия? Моя. От. От так. Була взагалі в Запоріжжі на Хортиці? Чесно, я не була, але я дуже хочу туди поїхати. Раджу тобі і раджу всім вам з'їздити і подивитися на побут запорізьких козаків. Там все по максимальному автентично стараються робити. Там, наскільки я знаю, і зимують, і ночують, і днюють хлопці-козаки, які спеціально обучені, які оселеці, вони там на конях їздять, з шаблюками розмахують. Вау, круто. Да, вау. Друзі, ви ще багато не знаєте про нашу країну, подорожуйте більше. Ти так це сказав, я вже хоч зараз валізи збираю і давай їдь кудись. А поки ти підеш збирати валізи, я пропоную нам і нашим глядачам подивитися нашу постійну рубрику від прем'єр палацу. Добрий день, друзі! Доброго всім утра! Итак, с вами Смирнова Инна, это я, и дом декора «Премьер Палас». Сегодня хочу вам рассказать о коврах. Почему о коврах? Потому что уже холодает, потому что нам всем, наверное, хочется прийти домой и немножечко свои ножечки положить в тепленькое, нежненькое, и как раз этому самое время. Если мы говорим о классических коврах, это ковры, конечно же, из натуральных материалов. Это обязательно должно быть шерсть, это обязательно должен быть шелк. Но время-то не стоит на месте, правильно? За натуральными изделиями надо особенно ухаживать, надо их все время менять стороной к солнцу. Ну, если у вас окошко близко, цвета на натуральных коврах выгорают. Вот. И поэтому умные люди, и наука же не стоит, правильно? Придумали смесовые составы. Немножко шерсти, немножко полиэстера, немножко шерсти, немножко акрила, немножко вискозы, немножко какого-то полиамида. Это все классные составы, их не стоит бояться, что это синтетические. Они очень хорошо служат, просто каждому ковру, опять-таки, свое предназначение. Чтобы правильно выбрать ковер, надо хорошенько подумать, куда мы его будем устилать. Если это детское,
отдельное требование. Если это спальня, тоже другие требования. И если это гостиная, где у вас будут, собственно говоря, проходить и шумные вечеринки, возможно, а возможно, вы будете просто вечером собираться всей семьей, тоже должен быть ковер со своими техническими условиями. Каждый ковер имеет свою высоту ворса, каждый ковер имеет свою плотность набивочки этого ворса, и каждый ковер имеет свои эксплуатационные данные для каждого помещения. Поэтому, вот на примере, вот у нас стоит такой интересный ворсовой ковер, называется он «Шаг». Но, видите, он очень мягкий, нежный. Его плотность 850 петель на метр квадратный. Он очень легкий, но в чем его особенность? Этот ковер прекрасно подойдет для спальни, для зоны, где вы будете отдыхать. Но не дай бог его постелить деткам маленьким, которые любят поиграться с лизунами, с пластилинами и так далее. Что-то липкое. Если сюда это попадет, придется только выстригать. Я так делала, сама проверяла. Так, рядом соседний ковер. Этот ковер, видите, это акрил. Он подойдет буквально, в принципе, в любое помещение. Единственный его недостаток – это тот недостаток для людей, которые хотят натуральности, то он не натуральный. Дальше. И вот ковер номер один сейчас, хит такой продаж, это вискоза, ковер из вискозы. Эта вискоза бывает потолще, она бывает потоньше, но это все-таки вискоза более близко к натуральному, потому что это переработанная древесина. Все-таки на каком же ковре вам определиться? А я вам отвечу на этот вопрос очень просто. Вы приходите к нам. Почему? Потому что по всем правилам, опять-таки, композиции, по всем геометрическим формам, как его преподнести по отношению к дивану или, допустим, к вашей вытянутой комнате, узкой и длинной, или наоборот, к большой такой вот расплющенной, это надо разбираться в основах композиции. Ну, кстати, и цветоведение в том числе. Так что для этого приходите, пожалуйста, к нам, а мы уж тут знаем, чем вам помочь. Юра, повертаючись до нашої теми, ти знаєш, я взагалі вважаю, що от День захисниць зробили правильно, тому що от уяви собі, що ті дівчата, ті жінки, які є на передовій, їх ніколи не вітали. Ну, до речі, тобі скажу, що це потрібно було робити. Кількісно за 10 років статистика, кількісно дівчат виросло в Збройних силах України в 15 раз. Тому бачиш, зрозуміло, чому захисниць. І ти знаєш, у нас зараз на нашому гостьовому майданчику будуть гості, які зробили гості. Їх буде, да, їх буде двоє, тому що вони зробили, як на мене, дуже класний проект в тому, що вони показують силу дівчат, їхню мужність. Фізично? Ні, моральну. Моральну силу, що можна, не соромлячись, поділитися з суспільством на важливу тему. А яку саме, ти зараз почуєш і дізнаєшся. У нас у гостях зараз буде Наталі Городова, засновниця Наталі Нейлс та партнер проекту «Незламні», тому що він так називається. Це одна людина, да? Да, і друга – це Андрій Фоменко, кризовий психолог та тренер, який також пов'язаний з цією темою. Давайте, давайте їх зустрічати. Андрію, Наталія, ми вас вітаємо, що завітали до нас у гості. Одразу перше питання. Незламні, нейл-майстри, дівчата, насилля. Ну, незрозуміло, як це все пов'язується і про що цей проєкт? Катя, це дуже гарне питання, тому що актуальна тема, яка може бути розкрита тільки тет-а-тет, сидячи хтось у психолога, хтось, можливо, подружці розповість дану проблему своєї сім'ї. Але, як на мене, 15 років досвіду в сфері спілкування з жінками, то це є можливість, сидячи в салоні краси, відкритись,
Але як допомогти? От я, в мене є таке було питання. От як, чим я можу тобі допомогти? І іноді я... Так, відкритись дівчатам, які приходять робити манікюр. Так. Ага. Тобто, насамперед, це тема, це для того, щоб надати першу допомогу жінці, яка страждає від домашнього насилля. І дякуючи проєкту «Незламні», ми вже провели декілька тренінгів для майстрів, і ми зможемо адекватно реагувати на ті питання, які будуть поступати. От, що робити, коли, наприклад, тобі відкрилась подруга з даною темою, твої дії? От мені цікаво, що б ти перше зробила? Звернулася до поліції, мабуть? Ні, звернутися до це. Я це знаю, тому що я і у жіночій програмі робила про це програму, але я зараз мені хочу... це не було, ну, тобто я навіть я згодна з тобою, багато із жінок не знають, що робити і до кого звертатися. Ви у цьому допомагаєте, це перше, да? Друге, як ви прийшли до того, що треба кого запросити, як вивернути цю тему так, щоб от дівчина подивилась і сказала: "Так, у мене є така історія у моєму житті, і я погоджуюсь розповісти усім про свою історію і сказати дівчатам: дівчата, не бійтеся і приєднуйтесь до цього проєкту". Тобто, як ви до цього прийшли? Ми запланували глянцевий журнал, в якому буде вся інформація щодо, де будуть зібрані поради. Також ми флешмоб у листопаді будемо запускати, тобто нафарбуй помаранчевим кольором. Тобто, ми почнемо про це говорити. Коли це вже доступна інформація, то люди самі до мене в Інстаграм вже у Дірект стукають. А, тобто дівчата тобі пишуть? Вже є дуже багато відгуків і, скажу так, 50%, які хочуть бути анонімними. Але вони готові дати поради тим жінкам, які вже, тобто це буде глобальний проєкт, в якому жінки зможуть обмінюватися, хто як вийшов з даної скрутної ситуації. Угу. У вас є чат в Вайбері? Поки що чат. Головне питання, Юре. А у вас є чат в Вайбері? Ні, ну у мене одне з головних питань. Чому помаранчевим нафарбуй? Помаранчевий колір? Так, да, я знаю, що точка, так? Крапка на, ну, на долонці, коли люди показують в кадр, ну, що насилля. А у вас буде помаранчевий? А у нас помаранчевий колір, тому що ми, студія краси, ми є партнерами проєкту «Незламні». А, ви ще Так. Ми ж робимо манікюр. І таким чином... Я казала, що ми робимо манікюр. Одразу подивіться на мій. Номер телефончика. Тобто таким чином це наша діяльність. У нас понад 1000 жінок красиво, в місяць. Красиво, ми оцінили, красиво. Дякую, дякую, Катюш. І таким чином це буде дуже актуально, ну, як на мене, тематично, коли це саме ніхоть. І колір помаранчевий, який, ну, дуже рідко, скажу зі свого стажу, ну, ви зараз так сказали, і всі чоловіки зараз будуть приходити дивитися на... Колір нігтів. Да. Юра, от у нас є чоловік. Давай хоч у нього хочу запитати, як він до цієї теми ставиться. Ну, як ставлюся? Я в проблемі, власне, да, не люблю це слово, але тим не менше, в проблемі вже понад 3 роки. І, власне, є експертом з питань домашнього насилля, території успіху, якраз партнерів проєкту «Незламні». Тривалий час спостерігаємо, ми маємо якісь певні вже спостереження за тим, як це відбувається, власне, і розповсюдження теми, і як взагалі піднімаються питання в нашому соціокультурному просторі. Тому мені здається доцільним з тим, що у нас люди дуже часто не знають, куди вперше треба звернутися, які ті з психологів взагалі, і до кого з психологів треба звернутися, тому що психологи працюють по напрямкам. Вам треба саме потрапити до необхідного психолога, той, який дасть якісь певні алгоритми виходу із ситуації, який допоможе створити план виходу із ситуації, пов'язаної з сімейним насиллям. Тому мені здається дуже доречно, от як би воно не виглядало, мені здається дуже доречна ініціатива взагалі Natalie and Neil, з того, щоб долучити до цього якраз нейл-майстрів, які, власне, контактують. Ну, ми скажемо так, я тут був обережний, до психологічна допомога, це
це називається. Тобто люди, які не мають психологічного фаху, але можуть вислухати і певним чином людині дати напрямок якийсь, куди треба шукати, де взагалі можна взяти ключі до вирішення ситуації. Я би так сказав. Тому мені проєкт цей подобається. Ви нещодавно ввели лекцію для нейл-майстрів. Як вона пройшла, суть у чому, і чи готові дівчата-нейл-майстри навчатися і допомагати жінкам? Я почну з крайнього питання, чи готові. Мені здається, дуже високий інтерес у них існує до цієї проблематики, оскільки люди взагалі стикаються з цією темою. Вони чують це все. Але їм треба також дати якийсь інструментар, який допоможе людині, наприклад, розрізняти сімейні конфлікти. Так? Угу. Це важливо. І сімейне насилля. Тому що це різні теми. Конфлікт – це те, що має врівноважити сімейні стосунки. Ну, багато дівчат плутають, так. Ми посварилися, але ось усього це насилля. Він мене б'є, але вона, а те, що вона його б'є, то вже інше питання. Да? Тобто це якщо взаємний процес, якщо кожен в родині має право сказати, діяти однаково, да, то мова йде про конфлікт. І певним чином це має призвести до консолідації ситуації або врегулювання, а інші форми врегулювання конфлікту. Якщо ж мова йде про сімейне насилля, то це значить, що одна з осіб в родині, причому незалежно від того, це чоловік чи жінка, займає нижчу позицію і її, грубо кажучи, відносно неї здійснюються ті дії, на які вона не може відповідати. Тому дуже важливо донести різницю якраз у цих двох речей. І по-друге, дати інструментар людям, щоб не викликало, аби це не викликало зразу звинувачень, да, тому що ми приєднуємося до людини, яка просить про допомогу, і зразу починаємо включатися, давати якісь оцінки, поради і так далі. То друге питання – це які причини взагалі того, що люди вдаються до сімейного насилля? Тому що є певні категорії людей, певні категорії чоловіків і жінок, які, наприклад, просто імпульсивні, і вони не хотіли би травмувати людину поруч, але роблять це, оскільки там не вміють не навчені саморегуляції, не мають достатнього рівня психологічної культури. Mm-hmm. Їм треба пояснити, що вони роблять не так, просто пояснити або спрямувати, значить, цю людину до психолога, на прийом до психолога. В іншому випадку, якщо ми говоримо про певні сімейні традиції, да, в тій чи іншій родині, про патріархальний, такий жорсткий, патріархальний, тоталітарний, да, такий уклад. Відчуваю себе зараз на лекції. От, да. Запишу. Жорстко. Я зараз почну сленгом. Да. Запишу, через отже, місяць замість давай. То ви просто зрозумієте, що такій людині треба інші поради і зовсім інше приєднання. І зрештою, коли ми маємо справу з психопатами, соціопатами, це зовсім інша категорія сімейних насильників. Їх треба розрізняти. Тому треба дати інструментар, аби людина просто володіла ситуацією. І третій аспект – це як приєднатися правильно до людини в процесі того, як вона взаємодіє з особою, що не потерпіла від сімейного насилля. Що ж їй треба сказати у відповідь, коли вона благає про допомогу, а ти не знаєш, що з цим робити. Які питання поставити? Таке було. І це було, не да. Один раз за нашим столом. Вчора дівчата говорили також. Наташ, скажи, будь ласка, куди звертатися, що писати, куди писати? Перш за все, в нас є в соціальній мережі вже сторінка «Незламні». Саме туди ви можете надсилати всю інформацію, якщо є деякі випадки, які потребують допомоги. І в нас буде на сторінці на нашої студії також силочка, можливо, це буде і Viber. Це гарна ідея, да. Або Telegram. Чат, да, де буде докладно розписані інструменти і дії. Також в нас в студії буде таймтейбл, там, де роздрукована певна інформація щодо дій. Тому що деяка жінка, вона, можливо, і не відкриється, а побачить, да, певну інформацію, і вже собі на вуз буде мотати, які певні ідеї. Ви подивилися, ага, взяла, так, записали собі, хто це. Сфотографувала, а там буде наша і силочка незламних. Тому вже можна буде відкритись. І, мабуть, вже Олена Горобець казала, що в проєкті, щоб це був
ну, притулок, якби. Шелтер, вже розглядається понад рік, здається, ця проблема. Але вона не вирішить. Саме головне, треба створити шелтер для тих випадків, коли ми не встигнемо приєднатися і допомогти людині з супроводом. Ну, його давно хочуть створити, да. І все ніяк не створять. Да. І він не вирішить зразу всіх проблем. Да. Тому дівчата, те, що роблять, взагалі те, що робить громадськість в цьому напрямку, набагато важливіше. Набагато важливіше, ніж створення шелтеру. Хоча шелтер безумовно потрібен. Ви робите дуже потрібну, класну штуку для нашого суспільства. Я вам бажаю з Юрою успіхів, дякую, щоб все вийшло. Дівчата, запам'ятали інформацію, пишіть, телефонуйте, не соромтеся. Дякую вам за те, що прийшли. Дякую. Друзі, ще раз усім доброго раночку, хто тільки вімкнув телеканал «Вітер», з вами «Побудка Шоу», або хочу вам нагадати, що ви можете дивитися нашу програму на YouTube-каналі, щосуботи також в ефірі з 8 до 9, і щонеділі о 10.15. А також не забуваємо ставити лайки, писати коменти, більше 4 слів, пальці вверх, колокольчик. До речі, дуже класно, що нашу програму на YouTube дивляться люди, це дуже приємно. Тим паче, що зараз є що дивитися, як то кажуть. Знаєш, я хочу сказати, що я тебе трошечки ненавиджу. Знаєш, за чого? За що? В Фейсбуці нещодавно, буквально тиждень назад, вирують пристрасті просто за серіал «Гра в кальмара». І Катя мені телефонує і каже, а ти дивився? Я, як то кажуть, Галя, я не викупаю вообще, що це. Коротше, я дві ночі не спав із-за тебе, бо я в Сіві подивився цей серіал. В одну ніч 5 серій і в іншу ніч ще 4 серії. Ну і який серії. Твій вердикт? Мені просто дуже цікаво почути твою думку, бо ну, у мене є, я знайшла цікаву інформацію. Так от, для тих, хто не знає, хто не дивився, це новий корейський серіал, який знятий на Нетфліксі та випущений чисто на YouTube-платформі, угу. Ну, на інтернет-платформі. Угу. Його ви на телебаченні не побачите. Так, да, він є тільки в соцмережах. Буквально за короткий період велика кількість переглядів, лайків, дизлайків і дуже багато коментарів. І особливо школяри його почали дивитися. От це, знаєш, це у нас після того, як я подивився серіал, і до того, як я його дивився, я прочитав в Фейсбуці оцей весь срач, вибачте мене за слово, який був. Мені здається, що 80% людей, які пишуть, що заборонити, вони просто не дивилися. Або так, як ти, подивилися перші дві частини. Я з тобою не погоджуюсь. Ну, от, одна ремарочка тобі, наприклад. Значить, 600 тисяч переглядів, 36 тисяч перепостів і 1500 коментарів під постом у директорки однієї з бельгійських шкіл Сабріни Качі. Вона закликає зупинити гру в кальмари серед дітей, бо у початковій школі діти почали повторювати все, що робили там, але не вбивати, а бити палками чи ременем своїх однолітків. І в Україні вже за мотивами серіалу створюють квест-кімнати, челенджі, квести і так далі. Ну, ти вважаєш, це нормально? Розумієш, багато з вчителів, хто може просто ось місцевий булінг в школах видати за те, що це не ми не догледіли, а це діти наші подивилися серіал. Серіал взагалі про інше. Не про те, що грай і вбивай, як ти сказала. Це серіал взагалі про інше. А те, що діти почали наслідувати, ну так завтра діти будуть грати в футбол, просто і команда, яка програла, буде ламати ноги тим командам, команді, яка виграла. І що, так давайте забороняти да, але футбол. Ж, ну, наприклад, твій син, скільки йому років? 15-26. Та 6 років йому нещодавно було. Ну, 6 років, от уяви собі, він подивився цей серіал. У дітей зовсім інша фантазія і зовсім інше сприйняття світу. Вони подивились, о, він програв, треба його там вбити, щось з ним зробити. Тоді питання до тебе, навіщо ти йому як мама? А мами можуть або тата для того, щоб мама написала все, що робить його дитина і що він дивиться, а коли вони грають всякі ігрушки, там, які підсаджуються на них. Скільки тобі років? Ти вже розмовляєш, як знаєш, що... Так от, мами, краще слідкуйте за своїми дітьми. Порада психолога Юрія Тушевського. За своїми дітьми, а якщо ви кажете, вас не вистачає на це все часу,
А писати в Фейсбуці, заборонити то вистачає часу, то вибачте, ну погоді, несе насилля? Несе. Всі дивилися? Як це так? Ти дивилася цей мультфільм? І навіть американський мультфільм «Том і Джері» також несе насилля. А ти знаєш, до речі, що на «Погоді» в якійсь із країн заборонено було? Чому? Тому що якраз от було насилля зі сторони зайця, а не вовка. Знаєш чому? Тому що заяць типу спонукав вовка до того, щоб він його за ним ганявся і хотів його з'їсти. Окей, я просто пропоную, шановні друзі, будь ласка, якщо ви дивитесь наш випуск на YouTube-платформі, от напишіть під відео вашу думку. Ви за цей серіал або ні? От просто цікава ваша думка. І ремарочка одна. Перед цим обов'язково подивіться. А, так, я забула про це. Не читайте одразу все, що інші говорять, а подивіться і напишіть свою думку. Ну, хотілося б сказати, бажано, щоб ви переглянули в мові оригіналу, але це корейський фільм. Я думаю, небагато із нас розмовляє корейською. А можете подивитися в англійському перекладі? Та багато хто з моїх подруг люблять дивитися так фільм, щоб підтягувати свою англійську мову. Але зараз я пропоную вам подивитися нашу постійну рубрику відмовної школи Giraffe Club і трошки повчитися англійської мови. Доброго ранку! Вимога знати англійську на певному рівні часто зустрічається у вимогах до подорожуючих, у освітніх закордонних програмах та у описах певних вакансій. Давайте розбиратися, які бувають рівні англійської, чим вони відрізняються і на якому рівні саме ви. В цій системі існують 6 рівнів. Рівні Beginner or Elementary мають одне літерне позначення, і це A1. Якщо ви ніколи не вивчали мову, то рівень Beginner саме для вас. Якщо ви знаєте букви, певні фрази та граматичні ази, то можете з легкістю перескочити цей рівень та почати з елементарі. На цьому рівні ми вчимо базові слова, цифри, календар, намагаємося рахувати та розповідати про себе. Наступний рівень Pre-Intermediate має літерне позначення A2. Ті, хто володіють мовою на цьому рівні, можуть підтримати розмову на базові життєві теми, писати короткі записки, але зі словником. Можуть читати адаптовані тексти, де зустрічаються незнайомі слова, але це не заважає загальному розумінню текста. Ті, хто володіють англійською мовою на середньому рівні Intermediate B1, зможуть підтримати розмову у будь-якій типовій ситуації, наприклад, під час подорожі англомовною країною, а також грамотно висловити свою думку без пауз та дискомфорту. Upper Intermediate B2 – це саме той рівень англійської мови, який роботодавці найчастіше запитують як мінімально необхідний. Люди, які володіють цим рівнем, можуть аргументовано і детально висловити свою точку зору з будь-якого приводу усно та письмово. Читають ділову та художню літературу, з легкістю сприймають на слух англомовні фільми та серіали. На рівні C1 людина вже вільно володіє мовою, використовуючи складні граматичні конструкції. Пише есе, наукові статті та веде бізнес-листування. Найвищий рівень Proficiency – C2. Це рівень носія мови. Якщо хочете дізнатися, що співає Eminem у своїх піснях, вам потрібен саме цей рівень. А якщо ви хочете перевірити чи підтвердити свій рівень, чекаємо на вас в нашому офіційному сертифікованому центрі з підготовки до екзаменів Кембридж в мовному просторі Giraffe Club. З нами ваші особисті горизонти стають безмежними. Так, друзяки мої, ми повертаємося до нас в студію. Ми з Катєю не побивали один одного в спорі про серіал, який нашумів. Про жахливий серіал. Але знаєш, мені дуже цікавий той факт, що цей серіал вийшов, Netflix випустили на інтернет-платформі, не на телебаченні. Ось виникає таке питання, чи, ну, Netflix, ти знаєш, да? Дуже багато знімають прикольного контенту, дуже багато у них фільмів красивих, таких мощних, можна так сказати. От. Чи не бачить Netflix, що ось телебаченню вже приходить, мабуть, кінець, і треба починати якраз от завойовувати інтернет-платформу, ютуби, там, оці ваші ютуби. Оці наші, ти так говориш, тобі 65 років, а ти на ютубі нічого не дивишся взагалі. Я взагалі все дивлюся на ютубі, у мене немає, ну, у мене є телевізор, але він... Я також все дивлюся на ютубі, якщо чесно. А як ти вважаєш тоді, телебаченню скоро кінець чи ні?
Ну, ти знаєш, тут таке запитання, ну, от багато людей, кого вдома є, наприклад, телевізор, зранку збираються на роботу, або нема чого робити, вімкнули якийсь там канал, там, ну, як мої там батьки або бабусі з дідусем, вони вімкнули, вони знають, у котрій будуть новини, у котрій на ICTV, там, на які да, вони це все знають, ти розумієш? От у мене, наприклад, вдома телевізору взагалі немає. І якщо я хочу подивитися, наприклад, щось на нашому телеканалі, я вмикаю просто Ютуб і я дивлюсь. І так з іншими коменти програмами. Залишаєш? Ні, не залишаю, але я читаю все, що пишуть. Ну, я моніторю. До речі, я в Ютубі дуже давно сиджу, десь уже, мабуть, я не знаю. 50 років? Ну, років з 50, так. Да. От. І я бачу ріст Ютуба. Раніше це все було, знаєш, знято на 12 мегапікселів, якісь прикольчики там дома пацани познімали і викинули це все. Ну, це те, що зараз робиться на тік-токі. Вот. А Ютуб зараз росте. Чому? Тому що багато людей з телебачення приходить на Ютуб-платформу зі своїми камерами, зі своїми режисерами, зі своїми операторами, зі своїми монтажами. І заробляють на цьому гроші. Роблять якісний контент. Да. І телебачення, на мою думку, трошечки людину всовує в якісь рамки, як творця, як ведучих. Да? Ми ж не можемо сказати слово «б**ть» на телебаченні. А на Ютубі ви подивилися і почули це слово. От, трішечки... А, слухай, ну дивись, Ютуб розширює горизонти, да. Тобто ми на Ютубі, коли знімаємо, ми можемо робити все, що нам заманеться. Ну, взагалі, такий місцевий рівень Ютуба на досить такому низькому рівні. Да. Чому? Тому, я з тобою погоджуюсь. Що треба, щоб тебе подивилися, щоб вся країна знала, що ти ось цей чувак сидить, щось він нам розказує, цікаво-нецікаво для нас. А, все-таки, ну, Інстаграм... Підписники тебе знають, ага, це той чувак, о, можна його подивитися. Я зараз хочу трошки тебе перебити, щоб ми подивилися поки нашу постійну рубрику від «Хата ламінату». Давайте подивимось про водостійкість ламінату. Доброго ранку, телеглядачі. Останнім часом більшість наших клієнтів, обираючи ламінат, задають одне питання. Чи є в салоні вологостійкий або водостійкий ламінат? У зв'язку з цим ми вирішили внести деяку ясність. Більшість виробників ламінату практично у всіх своїх колекціях вказують в характеристиках ламінату на його вологостійкість. Чи означає це, що покриття не боїться води? І чи є вологостійкий ламінат водостійким? Ми вирішили перевірити різницю вологостійкості і водостійкості ламінату дослідним шляхом. Попередньо ми заміряли лінійні розміри зразків, поклали у воду на максимальний час для водостійкого ламінату – 72 години. Водостійкий зразок до експерименту – 8 мм, водостійкий зразок до експерименту – 9 мм. Також ми поклали вініл і паркетну дошку. Вологостійкий ламінат ідеально витримав 72 години стоячої води, від рекомендованих 6 годин. Водостійкий зразок після експерименту залишився в товщині 9 мм. Вініл витримав абсолютно всі ці навантаження і не змінився абсолютно. І як бачите, паркетна дошка має невеличке набухання. Є відмінності в ступені вологостійкості. Вологостійкий ламінат витримує на поверхні 6-8 годин стоячу воду. Водостійкий – від 12 до 72 годин. Вологостійкість залежить перш за все від щільності HDF-плити. У ламінату з підвищеною вологостійкістю щільність плити від 900 кг на метр кубічний і вище. Також в плиту додаються спеціальні речовини, які перешкоджають проникненню води, і ламінат може простояти у воді довше за часом. Такий ламінат, навіть якщо набряк, то після просушування вернеться до своїх розмірів. Залежить від ступеня розбухання та температури води.
Важливим фактором у вологостійкості ламінату є товщина і замок. Хочу звернути вашу увагу на те, що нові колекції ламінату 2021 року мають нову форму замку, який не пропускає воду під покриття. Важливо дотримуватись всіх рекомендацій виробника при укладанні. Рівна основа, використання гідробар'єра також додатково зіграють роль у захисті ламінату від зайвої вологи. Завжди раді проконсультувати вас. З любов'ю, ваша хата ламінату. Підлога на будь-яку вимогу. Знаєш, чому я задав тобі питання про YouTube і телебачення? Цей серіал, про який зараз всі говорять, саме виходить YouTube і інтернет. Чому вони не ризикнули і не випустили його на телебачення? Не зайшов би? Можливо, б не зайшов, але знаєш, є людина, яка розбирається круто в усіх темах, а в темі телебачення Ютуб, мабуть, найбільше. І знає дещо більше, ніж ти і я разом взяті. Тут я з тобою 100% погоджуюсь. Ти знаєш цього чоловіка. Знаєш чому? Бо в сценарії написано в тебе. Представляй давай. Друзі, сьогодні вирішили поговорити про телебачення і запросили до нас у гості директора телеканалу «Вітер» Вадима Мурованого. Зустрічаємо його! Шеф. Вітаю вас, Вадима Жоржевичу. Привіт. Як настрій? Супер. Все супер. Ви готувались, коли йшли на побудку? Да, не спав 3 дні. Перше питання. Каверзне питання, згадайте дитинство. Телебачення – це ваша дитяча мрія, чи, можливо, випадок якийсь трапився, і так ви раз, і на телебаченні? Як кажуть мої друзі Гуцули на Закарпатті, таксі стало. Таксі, ви не мріяли про це? Ні. Я згадую, що колись там в старших класах школи я мріяв про кіно, і думав вступати на режисерський до Москви, але про телебачення – ні. Так сталося. Прикольно. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Сталося, як, напевне, у всіх, у дуже багатьох телевізійників в нашій країні, коли у нас є тільки один вуз, який професійно готує телевізійників, а їх тоді треба було трохи більше, особливо там наприкінці 80-х, на початку 90-х років, коли все це почало розвиватися стрімко. І КВН, звідти розважальні якісь проекти, врешті-решт, перший наш телевізійний проєкт був про рок-фестиваль. Угу. Це було в червні 94-го року. Тобто в цьому році вже 27 це років. Це на центральному телебаченні було? Ні, правильно? Це в Кіровограді на обласному телебаченні тоді було. Був фестиваль Long Live Rock'n'Roll, він називався. Ми його організовували з друзями, і от так ми з моїм другом Юрою Смірновим потім зробили телевізійну версію цієї Ваш справи. Катя. Через КВН багато потрапило на телебачення. Я була в КВН. Трошечки, але була у жіночій команді. А ви не знали, я вам скажу. Мабуть, хороша команда, якщо ми не знали. У педагогічному університеті. От ви і очолювали канали, і ви і вели програми різноманітні. От скажіть, будь ласка, який ваш найулюбленіший жанр? Розважальний, політичний, соціальний, просто інформаційний? Звичайно, що як професійно і для того, щоб з точки зору творчого кайфу, то звичайно щось гумористичне. Мені більш за все, на нашому каналі, мені більш за все подобався РХЧП, Red Hot Chili People. Коли ми його вигадували з Леною Данілишин, воно задумувалося трошки по-іншому, але це було кайфово, дійсно. Молодець. У нас був телеканал ТВ-центр, на якому ми працювали всією своєю командою КВН. І от там і Гарік Бірч, і Антон Лірник, і Андрій Богданович тоді. Ми майже все собі тоді могли дозволити, у нас такий карт-бланш був.
можна було все, ну, в рамках дозволеного, звичайно, але це був повністю такий розважальний контент, який ми півдня писали тексти, потім записували, потім бігом монтували, потім везли на таксі, на касетах ще тоді, на ВХСних, везли на випуск на телецентр, і потім вже дивилися і збирали відгуки. Це було, ну, таке щось. І це кожного дня. Добре, Катя, тобі таке з Вікіпедії запитання. Мені? Як називалася команда Вадима Жоржича? Ай, все. Тобто дивчі, ти хочеш, щоб все таки мене змінили, так? Матчасть. Так, добре, ви як згадали... Як називалась? Ану. Скіф. А, Скіф? Ну... Та я знала, я просто забула, Вадим Жоржович, я просто забула. Я вчила, я просто забула. От у мене таке питання, яке мене от дійсно постійно турбує. Як зараз живе телебачення? Чи переходить воно більше у Ютуб? Ну, звісно, переходить. Ми просто не можемо, от ми на регіональному рівні, це було саме, ну, саме складне питання, дослідити свою аудиторію, ну, зрозуміти, скільки нас дивиться. Ну, да, тому що піплометрів у нас немає, ми можемо тільки там завдяки соціологічним дослідженням там подивитися, що, ну, грубо кажучи, там 50% населення області дивиться обласне телебачення, було зрозуміло. От я знаю, що там в соціологічних дослідженнях там пару років тому з'явився телеканал «Вітер», і я там розумію, що ми колись були на третьому місці десь, там ми мовимо тільки в Кропивницькому і в Олександрії, колись ми були на третьому, потім ми вийшли на друге, я думаю, що колись ми вийдемо і на перше, а може вже і вийшли, не знаю. Заговорили про Ютуб, є таке, ну, бачення у багатьох людей, що Ютуб – це вбивця телебачення. Рано чи пізно за телебачення всі забудуть і всі, ну, будуть дивитися повністю Ютуб. Ютуб випереджає телебачення в багатьох актуальних темах, тому що це можна так вімкнути камеру, просто посидіти, зняти якийсь обзор на якийсь фільм і все, вийти, аудиторія 500 мільйонів подивилася, лайки отримав, реклама і пішов. От. Телебачення це, ну, важче зробити. Ну, таке і раніше було. Якщо ми кажемо про жанри відеоконтенту, то вони були і раніше. Тому що були, наприклад, великі ток-шоу. Про платформу. А платформа, яка різниця, як вона розповсюджується? Ну, я ж кажу, якщо ти зробив продукт, який ти не просто викидаєш десь в великий простір, там бабця його в селі подивиться, чи студенти подивляться його в гуртожитку. От ти не знаєш, врешті-решт. Да? Але... тут розповсюдження йде в цільову аудиторію одразу. Ми зробили, от ти кажеш про те, що там відео, ну, про якийсь там фільм, да? Тобто, ну, про, да, про, да, вашого «Кальмара». Кальмар. От ти поговорив про «Кальмар». Якщо ти серйозний контент зробив, і ти, наприклад, там, кінокритик, то тебе буде дивитися одна аудиторія, і це буде називатися по одному. Якщо ти як гуморист це висміяв, отак і отак, mm-hmm, то це буде інша аудиторія. Але якщо ти будеш один в кадрі, якщо ви зберетесь, наприклад, в тому ж форматі Red Hot Chili People і будете реготати над та цим, то це буде дивитися геть третя аудиторія. І завдяки тому, що є, ну, люди, які той чи інший продукт, ну, для них є більш прийнятним і більш цікавим, вони в своїй мережі будуть це шарити. Ну, розумієш? Твій продукт скоріше там розшарять твої друзі Крендель, ну, там, так. Он, Коля Головко або ще хтось. Вони отакий продукт, Коля, вони пошарять. А бабуся, яка там увімкне, якщо це буде йти по телевізору, вона просто не зрозуміє цього. Ну правильно, говорять, що Ютуб вб'є телебачення тоді, коли кожен зможе скачати його собі на телефон. Бабусі цього, на жаль, зробити не можуть. Але якщо ми будемо робити такі класні програми, як «Побудка шоу», то на телеканалі «Віта Росії» будуть його дивитися, і ми будемо попути. Можна останні питання? Можна останні питання? Дивіться, я просто скажу Каті, ранкова програма, взагалі телевізійна ранкова програма, вона існує для того, щоб телевізор отам, щоб воно бубніло домогосподарці, поки яка в цей час нарізає щось, збирає дитину до школи ще щось. Дивіться, нам здавалося, що такі, ну, формати відходять, а 1+1 беруть і запускають навпаки денне шоу. Угу. Вони замість того, щоб в мільйонний раз перекручувати там мелодрами або страшенні серіали мільйон серійні, вони беруть і денне таке шоу заряджають, щоб та домогосподарка, яка просто порається там і щось там, навіть при пилососі, але вона дивиться, ну, мелькає щось там в неї в кадрі, як побачила там знайоме обличчя, вимкнула пилосос, сіла, подивилася. Потім знову, ну все, пішла або далі. Або слухає просто. Подкаст. І все. Воно все одно буде.
Ми говоримо про телебачення, як, ну, що відходить телебачення як розповсюджувач. Як оті телевежі, які просто це розповсюджують. Mm-hmm. Все одно будуть люди, які будуть щось знімати на відео. Ну, як все одно залишиться. От ми думали, що радіо відходить, а тут бабах і подкасти ці з'являються. Так, з'являється ціла соцмережа, ну, аудіо-соцмережа. Ну, ніхто не міг цього зрозуміти. Тому що зараз уже соцмережі, вони вибирають самі собою, вибирають для себе сегменти і розвиваються в ту сторону. Ну, як нам колись там здавалося, я не пам'ятаю, коли TikTok з'явився, що це взагалі для... Давно. Ну, а зараз нам... TikTok... А тепер все, вони популярний. Передові, вони все обганяють там Facebook своїм отим... Ще більш коротким, ще більш лаконічним, ще та більш навіть, чим таким формальним. А Instagram формальним. Навіть, ну, саму платформу Instagram обганяють. Бо я пам'ятаю, як LiveJournal помер, але воно все перемістилося у Facebook, все ж таки гавань таких, ну, більш серйозних, більш, напевно, дорослих людей. Ви ж бачите, перемістилися в TikTok і в Instagram люди молоді, яким там не я так весело. Сказав, малі, ну, як молоді? Малі. Та, малі. Не молоді, ну, там є різні. Бо там їм дуже, як там, медленно. От там їм медленно, їм треба бігом. А ви про Інстаграм? Ну, про Інстаграм і про TikTok тим більше. Окей, останнє питання. От, а, буквально, так. Да. Три продукти українського телебачення, які вплинули на саме телебачення за всі роки незалежності. Я пам'ятаю просто, як із промо свого каналу, своєї тоді ще не каналу, а студії, приїжджав 1+1 в Кропивницький. От мені здається, що це було, ну, десь там буквально кінець 90-х років. Пам'ятаю, Вересень приїжджали, Герасимюк, Мазур. Вони ще були геть молоді, там було чи 2-3 роки було студії. Вони ще виходили на УТ-2. Виходили тільки ввечері, і мені здається, що ті формати, які вони тоді задумали, ну, по-перше, найголовніше, напевно, це день народження буржуя. Ну, сам по собі, що він про українське, про своє, і тут знятий серіал. Він, звичайно, був російською, але він дуже якісний і дуже класний був на той час, навіть на фоні російських серіалів, в яких було більше грошей, там більше можливостей. Оце продукт. Я думаю, що вся свобода слова Савіка Шустера, ще коли він почав її на ICTV. Бо все решта – це тільки клони від того, що потім відбулося. ICTV в тому ж форматі залишилася свобода слова, а Савік уже себе додає, Савіка Шустера, і гасає по різних каналах. Ну, не знаю, я... З гумористичного щось. Шоу Довгоносики? Шоу Довгоносиків – це епохальна штука, ну, на той час супер взагалі. Тим більше, що я знайомий з його создателями. Ну, це дійсно. А маски-шоу? Маски-шоу. Ну, маски-шоу, пам'ятаю. Я би не вважав це, наприклад, українським продуктом, тому, ну, що да, це все більше... одно радянський продукт, вони і тоді почалися, і Одеса все ж таки. А от Довгоносики – так. З того, що мені довелося попрацювати, ми з 2004 року на Інтері, здається, по 99-й робили програму, яка називалась «Перша експедиція». Ми її робили українською, це українська мистецька програма, я її вів. І був профільним ведучим, у мене була там рубрика, яка називалась так, як зараз у Каті «Гурманія». Я її вів суто українською мовою. Це була нічна програма, яка там починалася о 22-й, 23-й і аж закінчувалась вранці, всю ніч. О, то ви були нічним телеведучим? Ну, тому, що... І, до речі, назва «Побудка шоу» нашої програми також зародила завдяки Вадиму Жоржовичу. Бо ми сиділи, думали, і він казав, ех, отак. Чекаю роялті. Дуже крута, серйозна і весела розмова відбулася у нас з Вадимом Жоржичем. Дуже цікава людина, дуже багато фактів і за, і проти телебачення, і за телебачення, і проти Ютубу, давай скажемо так. От. Але я все-таки вірю, що і Ютуб, і інтернет, і телебачення будуть існувати разом, так, знаєш, воєдіно. І, ну, дуже довго. Я також на це сподіваюся, що будуть випускатися там класні програми. Ну і все ж, я телеведуча, але... і я сподіваюся на те, що треба постійно розвивати телебачення і робити щось цікаве та креативне. Але при цьому можна випускати свій продукт і паралельно на Ютубі. Ми будемо з вами прощатися. Ми бажаємо вам класних вихідних. І будемо сподіватися, що погода не буде нам заважати. А якщо сказати коротенько про погоду, що нам... Давай, цікаво.
звітує, що вночі температура буде коливатися від 4 до 5 градусів тепла. Холода йдуть, люди. А в день від 13 до 15. Тому, ну, в день ще нормально. Да, треба ще, ще насолоджуватися цією погодою. Да, Юр, поки немає таких от але холодів. Але обов'язково одягайтеся. Да, одягайтеся, не забуваємо про це. Да, бо зараз така пора року, що всі починають хворіти. Ми бажаємо вам здоров'я. Дивіться щастя. Нас. Щастя, здоров'я. Ми бажаємо. Діточок, як не на бізрячок. Всіх зі святами, всіх з вихідними. Відпочивайте разом зі своїми сім'ями. І з нами відпочивайте. Пишіть да. коментарі. І дивіться, будь ласка, на щосуботи з 8 до 9, щонеділі о 10.15. З вами була Побудка Шоу. Мій співведучий Юрочка Тушевський. Та Катюша Лунгу. О, бувайте, ми вас любимо, цілуємо.